Ми проводимо конкурс на обрання їм імен. Хочемо, щоб наші мешканці міста і відвідувачі з усього кутка долучилися і дали свої побажання, висловили, надали їм якесь конкретне ім'я, щоб ми могли їм присвоїти своє ім'я. Всі, хто відвідує зоокуточок, заходить на зоокуточок, бере квиточок, а потім бере бумажку, бере ручку, біля каси стоїть ящичок, який може написати своє там побажання, яке ім'я хоче почути, чи щоб було воно це, і кидає в ящичок, і це він же, і номер телефону. І він є учасником розіграшу.